Посміхнись. Посміхнись. Для відеоблога. От, ми готуємося в ліку та залу поїхати. Пару спів. Тільки перемога. Так. Я файтер. І ми, коротше, їбіня. Привіт, Жміля. Привіт, Жміля. Да. Блять. Дальше, дальше, бліндажик. Тут скиди, FPV-шок ще поки не було таких прямих. Тут скиди постійно. Бля, за 300 воно, блять, умовно. Штани пиздаті спасли нам. Не пробив його сково. Так що, блін, був би ти ухилянтом зараз? Лучше б ти вже ухилянтом чи. Ухилявся би, ні? Як цей. Як неоматриця, братан. Оп-оп. Повісточку тобі ти десь дик. А ти то ні. А щас. І дома. Вони готуються, щоб побігти до вас. Вам треба зустріти цей момент. Їх. Вам треба в цей момент їх зустріти, щоб вони не перебігли нікуди. Нікуди вже не перебіжать. Підіки, сука. Щас ми вас цинкам накормим, блядь. Виснувся людей, щоб їх на відкритій місцевості спіймали. Край посадки. Плюс, плюс, плюс. Бах. Прикрить файтера надо! Дай під нього, дай під. Почекай, нахуй. Нахуй ти. Казав, що везе до тебе, нахуй, братан. Що? Я їбачив твого, а мій б'їбав мене. А де ти його побачив? Старий, блядь. Буквально 30 метрів, 30 метрів, сука, вони повзуть отак, блядь. Руками закидають, так повзуть, нахуй. Я вже три в'їбав на одному місці. Це приїбається. Хай ще зайде. Плюс-плюс, я виходжу. Пацани, прикривайте, я побіг.